Вітаю! В ефірі вечірній прайм. Черкаському національному університету 100 років. І тема сьогоднішньої розмови саме про це, про цей славний ювілей нашого рідного вищого навчального закладу. На гостини до нас у студію завітав ректор Черкаського національного університету Олександр Черевко та два прекрасних студенти – Валентина Сенатор і Володимир Павленко. Олександр Володимирович, я щиро вітаю вас і нас усіх з цим чудовим святом. Скажіть, будь ласка, з якими здобутками ви зустрічаєте сторіччя Черкаського національного університету? Я хочу привітати телеглядачів, сказати, що ми, мабуть, всі щасливі і тут в студії, і, так як ви сказали, багато людей, студентів, випускників, викладачів, що ми саме попали жити в цю епоху, коли Черкаському національному університету виповнюється 100 років. І, безумовно, сьогодні є в університеті здобутки. Головне – це наші люди. Сьогодні це великий 7-тисячний колектив. Це до тисячі працюючих і 6 тисяч студентів. Це зразу говорить про те, яка ми, як кажуть, освітня корпорація. Але освітня корпорація дійсно живе і розвивається, і має свої рейтинги розвитку. Я хочу сказати, що за останні 5-6 років ми надзвичайно додали. Бо, власне кажучи, за ці роки по динаміці свого розвитку ми піднялись на 88 сходинок. Тобто, якщо ми були там 124, то сьогодні ми 34. І це зразу все говорить само про себе по загальнонаціональному рейтингу розвитку університетів. Тобто, коли ми кажемо, що ми лідери освіти, це не просто реклама. Ми дійсно сьогодні, цей потужний колектив став лідером освіти на Черкащині, в Центральній Україні. Якщо брати зарубіжні наші рейтинги, то нещодавній рейтинг QS, в який входить 4 тисячі університетів, то 25 від України, і ми входимо туди під номером 10. Минулого року роботодавці визначали рейтинги, вибрало 50 університетів. Ми в той рейтинг попали, хоча 40-ві, але в цю 50-ку ми війшли. І, звичайно, такі спеціалізовані рейтинги, наприклад, загальний рейтинг Скопус, 17 місце в Україні. Тобто по рейтинговому розвитку у нас позитивна динаміка і, безумовно, сторіччя – це тільки ще один, знаєте, такий поштовх до того, щоб працювати краще, щоб бути ще натхненнішим. І лозунг нашого університету – це шанувати традиції, будувати сьогодення, творити сьогодення і крокувати в майбутнє. От, власне, оці складові і дають ось такі рейтинги. Дякую. Я пам'ятаю багато років назад себе студенткою Черкаського національного університету. Який портрет сьогоднішнього студента? Чим він відрізняється від минулих поколінь? Найперше тим, що прийшла ера диджиталізації. Якщо раніше ми студента могли бачити з книжкою в автобусі, чи там з карандашом і зошитом, то зараз здебільшого це телефони, всі комп'ютери, ноутбуки. От, власне кажучи, зовнішня відмінність. Але є внутрішня відмінність, що студенти сьогодні більш
самостійні, більш креативніші. Багато хто із них знає, чого він сьогодні хоче у цьому житті. Він сьогодні розуміє, що багато чого залежить від того, як він буде освоювати той чи інший предмет, і що його жде ринок праці, не жде як розподіл. От нас що чекали, коли ми завершили? Це розподіл місць, де ти будеш працювати. От закінчив навчальний заклад, гарантовано поїхав там працювати. Хоч, може, туди й не хочеться, але направили. А сьогодні є вибір. Сьогодні вільна людина і отримує освіту і йде на ринок праці. І найбільше мене радує те, що наші студенти в більшості знаходять своє робоче місце, що починаючи із 4-го курсу, а деякі спеціальності і з 3-го курсу, вони вже мають свого роботодавця і вони знають, де вони можуть працювати. Я говорю за більшість, я говорю за загальний настрій, бо якщо нас всі студенти дивляться, то вони скажуть, що я говорю щось не так, бо дехто, ну, як студенти, хтось не ходить на пари, хтось пропускає, когось приходиться відраховувати. Тобто у мене нема таких, знаєте, зіркових уяв про наше і студентське, і загальноуніверситетське життя. Це робота, на якій ніколи не скучно. От. Але от результати, як кажуть, люби Боже правду, ну, до сторіччя нам є що сказати. Це добре. І я б хотіла представити сьогодні двох успішних студентів нинішніх. Це Володимир Павленко, кікбоксер, багаторазовий чемпіон і призер України, призер чемпіонату Європи, чемпіон Кубку світу та чемпіон Кубку Європи. Навіть начитуючи всі регалії, вже стає так приємно і сама пишаюсь, що причетна і знайома з вами. Валентина Сенатор – переможець конкурсу з міжнародної академічної мобільності за програмою «Erasmus+». Валентино, розкажіть, як вам вдалося от стати кращою серед сотень претендентів з усього світу, а не лише там Черкащини і України? Який ваш рецепт успіху? Ну, хотілося б почати з того, що наш університет має дуже чудове забезпечення. Він співпрацює, має велику міжнародну базу співпраці, і навчання в нашому університеті має на меті навчити студентів правильно. Тобто ми стаємо майже навіть в деяких аспектах більше за інших студентів, ну, за студентів з усього світу. Хотілося б додати про саму програму Erasmus. Це проєкт, спрямований спеціально для країн, для студентів, щоб вони мали можливість навчатися за кордоном протягом одного семестру. Конкурс сам по собі не важкий, але потрібно мати на увазі декілька аспектів. Ну, по-перше, це вам потрібно зібрати пак документів, і вже потім чекати результатів. На моє щастя, в наш університет дав мені таку можливість. Він познайомив мене саме з куратором цього проєкту в ЧНУ. Це Сливка Наталя Петрівна. Вона допомагала нас, направляла, допомагала вирішити деякі питання. Не лише вона, але й весь міжнародний відділ, я хочу додати. Через пандемію, на жаль, оголошення результатів було трішки затримано. Я подавала ще на початку другого курсу, а результати нам оголосили на початку третього. І ось, після того, як я виграла, я, як звичайна студентка, була дуже щаслива, що сталася така подія грандіозна, яка дала мені такий хороший старт. Окей, як оця ваша перемога вплинула на ваш майбутній професійний вибір?
Що ж, програма «Ерасмус» – це не лише можливість навчатися в закордонному вузі, а також можливість подорожувати, можливість познайомитися з іншими культурами, націями. Ну, наприклад, від самої звичайної Іспанії до Аргентини, від Алжиру до Єгипту і багатьох інших країн. До того ж, хотілося б додати, що воно дає можливість вам подорожувати по всій Європі, знайомитися знову ж таки. Ця програма має певний такий великий плюс, певний старт для вашого майбутнього життя. Є статистика, позитивна статистика, що студенти, які прийняли участь в програмі «Erasmus», вони отримують хороші пропозиції від хороших фірм. Як це було зі мною? І я б хотіла спочатку подякувати нашому ректорові, подякувати рідному університету, своєму рідному інституту іноземних мов, куратору цього проєкту «Сливці» Наталі Петрівні та тим людям, які допомагали, що дали такий старт в моєму, для мого майбутнього. Це супер. Це класно. Володю, до вас запитання. Ви, попри молодий вік, ви третєкурсник всього нашого університету, сам з Миколаївщини родом, потім жили на Київщині. Як ви знайшли Черкаський національний? Дуже гарне питання. Воно це така дуже довга історія, яку я буду намагатися розказати максимально коротко. Все почалося з знайомством з Черкас, коли я як член збірної України з кікбоксингу проходив навчально-тренувальний збір. І разом з іншими він проходив у нас в Дахнівській Січі. Там я познайомився з природою Черкас. Мені Черкаси дуже сподобались, так як у нас були певні вихідні дні, де ми відвідували місця Черкас і їхали в Суботів, ну багато що. Я назвав би це полусело, полумісто, яке мені дуже до душі. Тобто там є і природа, і Дніпро, і такий, ну, не нагромадження, немає такої суєти буденної, як в Києві. Це такий великий його плюс. Це такий перший фактор. Другий фактор, не менш важливий був для мене, це можливість реалізувати свої бажання, які мені надав університет. Тобто і можливість вступити на бюджетне навчання, стипендіальні можливості на стипендію попасти. І окрім своїх балів за загальне незалежне оцінювання, я ще міг добрати бали по спортивним тестам. Тобто це дає людям можливість реально вступити на бюджетні місця, а потім і на стипендіальні. Тому що кожен семестр у нас відбираються студенти на стипендію. За це хотів сказати, що ну, реально є можливість реалізувати свої бажання і в реабілітації, і в спорті. Ну, кого що цікавить. Що ж тут таке ще додати? Хотів окремо додати, що спортивний ріст в Черкасах – це теж такий фактор, який зіграв свою роль. Тобто Черкаси – це взагалі спортивне місто, де дуже багато є спортивних місць загальнодоступних, окрім там платних. І дуже багато людей займаються спортом для себе. І ну, Черкасам дякую за те, що вони підтримують спорт в спортивні споруди в належному стані. За навчання, можливо, ще щось додаси? Додам. Хотів би про спортивний ріст додати, що насправді мене запросив сюди тренер Зубов Юрій Іванович. Це тренер міжнародної категорії, заслужений тренер України і суддя міжнародної категорії, який мене ну, надав мені цю пропозицію, багато в чому допомагав, підтримував. Згодом і познайомив з директором цього університету і допомагав в іспитах. Йому окремо за це дякую. Він мені дуже, ну, можна сказати, гарантував спортивний ріст моїх досягнень, тому що у нас був сильний командний склад. Це Роман Щербатюк і Іван Ткаченко. Це два заслужених майстри спорту України по кікбоксингу. Вони набагато досвідченіші бійці, ніж я. І вони ну, говорять за тренера, за його досягнення. Тобто навіть не я говорю, що це
дуже гарний тренер, фахівець. Він, а його учні говорять за нього, тому що це на сьогоднішній день досі люди, які показують гарні спортивні результати на міжнародному рівні. Їм велике дякую за те, що підтримували і гарантували мені спортивний ріст. А я дякую тобі за те, що ми можемо пишатися такими студентами. І тобі, Валентино. Олександр Володимирович, гордість мене особисто, я не знаю, немає меж. Змінюються студенти за вимогою часу, змінюються, трансформуються форми навчання. Як змінилась матеріально-технічна база університету? Які є можливості нині в цьому плані для викладачів, для студентів? Я б хотіла, щоб ви на цьому зупинились, тому що я особисто знаю, але хочу, щоб про це знало і якомога більше черкащан. Ми здійснили, можна сказати, неможливе в останні 3 роки. 30 років у нас 4-й корпус нашого університету, який в центрі міста, він в 1990 році, на жаль, згорів, була пожежа. І так сталося, що в 2006-2008 там праве крило вдалося, якраз завдячуючи тоді так випала доля, що я тоді це рішення також приймав через обласну раду і міська рада тоді допомогли, ми відремонтували, а зараз ми відбудували ліву частину, це був інвестиційний проєкт, і ми не просто відбудували стіни і поставили двері, а ми ще зробили його технологічно сучасним. Тобто там є комп'ютерні класи, там є спеціальне обладнання для навчання викладачів майбутніх нової української школи. Там, відповідно, є смарт-дошки, де, власне кажучи, підключений інтернет, і з усім світом можна вести онлайн-трансляцію. Достатньо сучасне приміщення, і це в нас сьогодні стала візитівка. Тобто сьогодні сучасний вуз – це настільки він технічно оснащений сучасними гаджетами, адже ця біда, пандемія коронавірусу, вона показала, що якщо ми цього оснащення не маємо, нам дуже важко рухатись, проводити навчальний процес. А ми освоїли площадки, бо в нас було на чому, і сьогодні успішно можемо вести і дистанційне навчання. Я б в першу чергу сказав, що це технічне оснащення. І, крім того, нам вдалося покращити наші лабораторії і фізики, і хімії, і біології. І це теж певний крок вперед, бо якийсь певний час все було таке застаріло. Знаєте, ми там всякі інгредієнти використовували залишків 30-літньої давнини. То сьогодні ми це все оновлюємо. І постійно професорсько-викладацький склад сам проходить навчання. Ми сьогодні створили Центр іншомовної освіти, ми всі почали вивчати англійську мову в першу чергу, викладачі. Адже ми розуміємо, що на перспективу до нас прийде абітурієнт, який вже буде знати англійську мову. І, власне кажучи, робимо такі кроки, відкриваємо нові освітні програми. Сьогодні у нас 4 ступеня, це молодший бакалавр, 4 освітні програми є, це бакалавр, 50 освітніх програм, це магістр, 40 освітніх програм, це кандидат наук, сьогодні називається доктор філософії, 14 програм і 10 програм доктора наук, тобто бакалаврат, магістратура і аспірантура. І, власне, ми працюємо в таких напрямках, тому практично є всі спеціальності, є 7 спеціалізованих вчених рад, де проходять захисти кандидатських і докторських робіт. Це надзвичайно
фахова робота, 14 наукових шкіл, і саме головне, що у нас працює 86 докторів наук, 55 із них це мають звання професорів, 324 кандидата наук. Тобто, ну, надзвичайно підготовлений, висококваліфікований фаховий персонал, який ось, власне, подає свої знання нашим студентам, і в результаті ми досягаємо ось таких успіхів. Олександр Володимирович, сторіччя – це неабияка дата. Чим будете дивувати у своїй програмі святкування сторіччя і нинішніх студентів з викладачами, і випускників? Я знаю, що там програма дуже цікава. Ну, ми вже почали святкування. Сьогодні був крос, який ми назвали «Золота осінь», присвячена сторіччя. Завтра ми відкриваємо музеї, ми відкриваємо свій оновлений музей. Ми відкриваємо, музей книги. У нас дуже гарна бібліотека. Ми будемо проводити урочисту академію 12 числа. Саме головне, що ми організували в цьому році зустрічі з нашими випускниками всіх років. І, треба сказати, створили певні інтернет-площадки, де маємо, ну, надзвичайно багато відгуків. І мене це найбільше радує, що люди пам'ятають, де вони навчались, де пройшли їхні кращі роки, і багато хто з них реалізувався у своєму житті. І це, звичайно, радує. Так ось по інститутах будуть проходити ці зустрічі. Ми проведемо науково-практичну конференцію, де хочемо презентувати відповідну монографію про розвиток університету на протязі 100 років. І, звичайно, зробили гарний фотоальбом такий і газету. І ось, оскільки ви наша випускниця, то я хочу вручити вам оцей от кульок до сторіччя. А в кульку це ви одна із перших, яка отримуєте історія університету в Світлинах Черкаського національного університету. Тому я вам з задоволенням дарую. Як приємно. І підбірка наших газет до сторіччя також буде цікаво подивитися. От, власне кажучи, такі заходи, і очікуємо приїзд і багатьох гостей. От, так що, ну, щось такого, щоб так, як кажуть, щоб всі махнути. Сьогодні, знаєте, такий час, і пандемія коронавіруса, вона дещо сповільнює от всі наші, як кажуть, пориви в цьому напрямку, щоб більш відмітити. Але ми в той же час будемо проводити, от в мене завтра буде зустріч із студентами, от потім ми будемо робити дискотеку для студентів. Так що заходи святкові вже, я сказав, почалися з сьогоднішнього дня. І, ну, по-перше, це гарний настрій, це злажена, організована робота моєї команди, і я думаю, що все в нас вийде добре. Я щиро вам дякую за розмову і вітаю від усієї душі. Нехай всі ваші мрії, всі плани здійснюються, реалізовуються, а в свою чергу для всіх, кому ЧНУ не просто абревіатура, а частина життя, щирі вітання з ювілеєм нашого рідного навчального закладу. Дякую. Дякую вам.